У 2012-му корейський репер Псай створив веселу карикатуру на золоту молодь у кліпі на трек «Gangnam Style». Уже за декілька годин свого існування ролик став справжньою сенсацією. На сьогоднішній момент він набрав 2 мільярди 46 мільйонів переглядів на відеохостингу YouTube, що є абсолютним рекордом. Через 3 роки виконавець нарешті зважився представити новий альбом. Подробиці свіжого творіння Псая та чудові новини від гурту Simple Plan у нашому наступному сюжеті. Він довго готувався і нарешті зважився. Через 3 роки після виходу мультиуспішного хіта «Gangnam Style» репер Псай випустив новий студійник. Аби як слід прорекламувати своє творіння, артист зібрав цілу прес-конференцію, де охоче відповідав на питання журналістів. У моїй голові було стільки думок. Наприклад, якщо я напишу «так», це не буде так же круто, як «Gangnam Style». Але якщо я напишу «так», зарубіжна публіка мене не зрозуміє. Мені знадобилось дуже багато часу провести все до ладу. Поділився в інтерв'ю уродженець Південної Кореї. Альбом Псая отримав назву «Чілчіп Псая», що у перекладі з корейської означає «Це сьомий альбом Псая». За словами співака, він складатиметься із декількох жанрів, у тому числі танцювальної музики, хіп-хопу та панку. Він намагався вкласти у лонгплей усю палітру емоцій – щастя, печаль, злість, радість, любов та ненависть. Перший сингл на його підтримку «Gentleman» побачив світ у квітні 2013-го. Тож, аби нагадати про себе, напередодні виходу диску Псай представив одразу 2 свіжих кліпи. Перший на композицію «Напал Бажі» більше орієнтований на співвітчизників-виконавця. А от другий на трек «Диді» ви вже можете переглянути в ефірі нашого каналу. Тільки за перший день існування кумедний ролик набрав шалену популярність у мережі і має усі шанси стати цьогорічним лідером. Non ha poche mangiare, non ha chi mom ne baia. Don't be a liar, cago mare baia. Чудові новини для фанатів канадського бенду Simple Plan. Музиканти готують новий альбом і вже навіть визначились із датою його релізу. Четвертий студійник рокерів отримав назву «Taking One for the Team» і побачить світ 19 лютого наступного року. Його попередник лонгплей «Get Your Hat On» вийшов у 2011-му і прийшовся до душі як критикам, так і меломанам. Але, як запевняють хлопці, майбутній диск перевершить усе, що вони робили до цього. Ми працювали над цими піснями майже 2 роки і не можемо дочекатись, коли поділимось ними з вами. Нам усім здається, що це наш найкращий альбом. І немає нічого приємнішого, ніж знати, що уже через декілька місяців ви почуєте остаточний результат.